саду не могу сердцо, но видня Парижа лютено. А я же в Сельмоване ружам запну, за скарб на сказке бум. Ну где еще людям так добре, як тут? Далеко в Львове, где спевим читулю и буду весну. Далеко в Львове, и богат, и дяд, то что за пан брат, и кожный мав успіх на твари. А пане не дома, случутки тин груб, як сопчик кулада і мньок. І гдиби все кедить, уродить мял знов. Тильку в Львові, і шкода катання по сопнешному. Німає двох. Мужнівіші дужу ладніших єст м'яз, лиш був то єст єдин на свєчі. Из него выехать, так где ж я бы мог? Таманчо, та скажь мне, Бог! Бог, где еще людям так добре, як тут? Ты, Бог, и Боги! Где спевим титулю и буду зисну? Ты, Бог, и Боги! И богач, и дяд, у соса пан брат, и куш дыма усміх на тваже. А пане дома, случутки тен груд, як сокчик куляда і мнют. І гдиби б сікєди уродіч мяв знов. Тихо, вельмові! І шкода гадання, і чок не шкода.